Пане Юрію, говоримо ми з вами про місто Бахмут і те, що відбувається, зокрема, на бахмутському напрямку. Як пройшла ніч і як ви зустріли цей ранок? Ну, місто Бахмут перебуває в епіцентрі бойових дій вже дуже великий час. Ворог невпинно атакує тут щодня, починаючи злітку, вже місяцями. Зараз ситуація, очевидно, загострилася, не змігши взяти Бахмут в лобовій атаці. В минулому році противник вдався до тактики спроби оточити Бахмут, відрізати Бахмут від траси Слов'янськ-Бахмут, спробувати дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, щоб перерізати шляхи постачання нашого групування. Якогось глобального прориву противнику не вдалося здійснити, однак противник пропонує дуже жорстку тактику обміну живою силою, він не шкодує взагалі своїх солдат. На бахмутському напрямку, зокрема, працюють вагнерівці, солдати удачі, яких під загрозою смерті женуть в бій. Тому нон-стоп триває війна, 24/7 працює артилерія, працює авіація, ворожі штурмові групи постійно намагаються йти вперед. На деяких ділянках концентровано наступають, на деяких ділянках тривають розвідку боєм. Про якісь стратегічні успіхи ворога говорити не доводиться, але те, що ворог будь-якою ціною, не шкодуючи взагалі своїх солдат, намагається досягти якихось ілюзорних успіхів, це є так. Тому ситуація дуже ускладнена, як на північному фланзі Бахмутського фронту, вище Бахмута, на південному фланзі і вже в самому Бахмуті, очевидно, ворог, частково просунувши, продавивши, відтиснувши частково українські сили оборони, тепер має більше можливостей обстрілювати саме місто, підтягнути їхня мінометка, тому дуже неспокійно. І ситуація зараз дійсно складна, але позитивом є того, що ця величезна довга оборона Бахмуту дозволяє українській державі підготувати українські резерви і дозволяє істотно послабити російську армію. Тому що той наступальний потенціал, який Росія могла би використати більш продумано, вона бездумно вбиває, досягаючи якихось пропагандивних успіхів і навіть не досягаючи цих успіхів, бо противник вже і був, заходив в Бахмут, був вибитий з Бахмута. Просто українська армія не погоджується на той розмін, який пропонує противник, людей на людей, намагається діяти більш використовувати військове мистецтво. Якщо потрібно, ви пам'ятаєте, вже були випадки, коли противник заходив на околиці Бахмута, потім був з них вибитий. Тобто для нас головне завдання – зберегти українську армію, для того, щоб в подальшому звільнити всі українські території. Для противника головне – досягти будь-яких успіхів навколо Бахмуту, щоб показати це як єдину пропагандистську перемогу після жахливих їхніх поразок на Харківщині і Херсонщині. Пане Юрію, от досягають вони, досягають цих успіхів. Скільки місяців? Ви згадали за те, що окупанти бездумно кидають своїх солдатів просто на обій і не жалкує своєї сили. Щодо Генерального штабу, зведення сьогоднішнього ранкового, ми бачили, що завчора було знищено 910 окупантів. Це велика кількість, порівняно з тим, що ми бачимо щодня. Скажіть, чи можете ви повідомляти про ті втрати приблизні, які вам відомі саме на бахмутському напрямку, на тому відтинку фронту, на якому зараз ви перебуваєте? Ну, ми перебуваємо, я особисто перебуваю на маленькій ділянці цього фронту, бачу війну крізь образуру свого гранатомета, але ще раніше, 2-3 тижні назад, противник вдавався до тактики малих штурмових груп, тобто противник під своїм артилерійським вогнем намагався заскакувати в наші спостережні позиції, окопи, вибивати їх і потім підтягувати більше живої сили. Зараз противник бігає такими натовпами. Ми фіксуємо, піднімаємо коптери і бачимо групу 15-20 ворогів, які намагаються просунутися під наші позиції. Очевидно, що на дальніх підступах вони знищуються і так кругом. Головне завдання для противника – в'язатися в стрілецький бій. Тому що коли противник заскакує в окопи, їх женуть силою того, що ззаді вони не мають права повернутися, тоді оця війна в окопах, вона складна для обох військ, і для нас, і для противника. Тому наше головне завдання – зустрічати їх на дальних підступах. Ми нашим гранатометом працюємо до 2 кілометрів, тобто якщо ми виявляємо ворога на відкритій місцевості, чи навіть на закритій місцевості, в якихось будівлях, то наші гранати подвійної дії, які мають кумулятивну дію скавично-фугасну, дозволяють попасти в це приміщення і знищити живу силу там –
працюємо з важкими кулеметами. Але противник пре, і це помітно. Він пре бездумно. Ну, але ну, для української армії це не просто, коли зранку до вечора ти постійно отримуєш штурмові дії ворога, коли межуються артилерійські обстріли, танкові удари. Танки, до речі, противник активніше почав використовувати, але використовує їх з закритих позицій, фактично як артилерію. Їхні групи штурмові все одно йдуть без підтримки броньованої техніки, тому що противник більше шкодує, більше береже свою техніку зараз, ніж живу силу. Ну і так само ми бачимо посилене використання ворогом авіації. Тобто авіація противника теж в цьому районі діє невпинно. Це і гвинтокрила російські, і літаки російські. Ну, а наразі, якби, фронт не проламано, ніяких статичних успіхів противнику не вдалося досягти. Тобто діє далі такою старою тактикою випаленої землі і фактично відтискання українських військ, тому стратегічно ніяких результатів в районі Бахмута противник поки що не досяг. Пануючі висоти залишаються з нашого боку. Тобто ми бачимо противника, ми контролюємо його дії. Ну і та кількість, яку ви озвучуєте, вона свідчить про те, що збільшена інтенсивність боїв і збільшена кількість тих солдатів, які противник бездумно кидає на самовбивство. Тому що по більшості ділянок фронту сама географія не дозволяє противнику ефективно просуватися. Ну і також, пане Юрію, окрім того, що величезні втрати в росіян в особовому складі, то ще й 23 БМП росіяни втратили за добу, це теж велика кількість відносно, якщо говорити за день, за добу. Але от ще до вас питання з приводу контактних боїв, те, що ви сказали, що намагаються росіяни ближче підійти до окопів і вже відбуваються окопні бої. В принципі, реінкарнація війни першої світової війни, що було на початку 20-го століття. От і дуже багато було інформації про те, що закидають гранатами дуже часто російські військові, коли підбігають до наших позицій, до наших окопів. Наскільки це небезпечно? Наскільки така тактика для ворога успішна, для нас небезпечна? Що ви можете сказати з власного досвіду? В безупинному жорсткому контактному бою дуже важлива своєчасна доставка боєприпасів на передову. Очевидно, наші солдати теж, заходячи на позиції, мають з собою певну кількість боєприпасів. І у випадку, коли противник беззупинно атакує, то, звичайно, можуть виникати проблеми зі зброєю, і зброя перегрівається. Ну і використання гранат – це теж достатньо ефективна річ в контактному бою. Ми теж маємо достатню кількість гранат, теж не використаємося, бо коли йде бій в міській забудові, або коли противнику вдається підходити під окопи, тоді гранатою закинути легше його дістати. А ще краще, коли є піствольний гранатомет. Ну, тому що він стріляє близько 300 метрів і теж може зустрічати ворога на трохи дальших підступах. Ну, а наше завдання, я працюю гранатометником, і наше завдання створювати вогняний вал перед наступаючим противником, або створювати вогняний вал, коли ми наступаємо на противника. Тобто зустрічати противника на підході 2 кілометри, щоб противник ближче 1,5 кілометри не підійшов до наших позицій. Поряд з нами стоять важкі кулемети, які зустрічають противника з 1,5 кілометра і до 2 скошують. Тому що ну, це є небезпечно, коли порушується лінія фронту, створюється певний хаос, очевидно, що зростає тоді кількість жертв. Очевидно, це приходить до такого жорсткого контактного бою. Але це останнє, до чого ми повинні прагнути. Армія – це великі шахмати. В цій війні все-таки ми віримо, що ми мусимо, українська держава буде воювати мізками, використовуючи військове мистецтво. І піхота, яка стоїть на передньому краю, трошки найпершою стоїть піхота, вона має знати, що вона надійно захищена нами, які стоять за піхотою, мінометами, які стоять за нами, танками, які стоять за мінометами, артилерія, яка стоїть за нашою спиною. Тобто тут дуже важливо, щоб працювала ця зв'язка. Ну і ви сказали про війну. Першу світову війну, так, війна дуже жорстка і брутальна, як Перша світова війна, але вона дуже, дуже технологічна. Для того, щоб нам ефективно працювати, ми постійно користуємося коптером. Тобто ми піднімаємо його, квадрокоптера, піднімаємо, засікаємо ворога, виявляємо квадрат, в якому він знаходиться, вирішуємо, яку зброю застосуємо, щоб цього ворога знищити, комунікуємо, контактуємо з нашою артилерією, з мінометкою. Тому ця війна – це ще й великі шахмати. Росія, на жаль, чи на щастя, грає в Чапаєва, не в шахи, а в Чапаєва. Ми намагаємося все-таки з ними грати в шахи, тому що ми розуміємо, що неспівставна є величина їхніх ресурсів і їхньої країни, і ціна життя в Україні людини набагато вища, ніж в Росії.